На старт запрошується Циарковська Єва на коні Quattro Сьюзі. Представляє Київську область Дергачов Family Club, тренер Слободенюк Едуард. До старту готується Юденко Вікторія. На старт запрошується Юденко Вікторія на коні Троє. Представляє місто Кременчуг, КСК Сільверфол. Тренер Штереб Вікторія. Циарковська Єва закінчила дистанцію маршруту без штрафних очок за 62,60 секунди, маючи одне штрафне очко за перевищення норми часу. Юденко Вікторія закінчила дистанцію маршруту за 55,42 секунди без штрафних очок. В результаті проведеного маршруту перше місце посіла Юденко Вікторія, виступала на коні Троє, представляє місто Кременчуг, КСК Сільверфол, тренер Штереб Вікторія. На другому місці Циарковська Єва, виступала на коні Quattro Сьюзі, представляє Київську область Дергачов Family Club, тренер Слободенюк Едуард.